Первый погожий сентябрьский денек, робко входил я под светлые своды. Первый учебник и первый урок, так начинаются школьные годы. При святі початку навчального року запрошуються випускники нашої школи. Хай злагода і щастя, любов і повага назавжди заселять ваш дім. Хай барвистим цвітом шлях життя ясніє, сповняться найкращі заповітні мрії. Займається вечірньою зорею погідне небо, сині, журавлини, здалеку чути пісню кобзарев. Це Україна! Школа. Школа, рівняйся. Рівняння на державний прапор України. Запрошені гості. Лозінський Віктор Олександрович, депутат Верховної Ради. Яцишин Василь Миколаївич, сільський голова. Ткач Микола Іванович, директор агрофірми «Крутеньке». Сільський священник, отець Олександр. Вчителі пенсіонери, Глуховська Таміла Сафроніна, Чернієнко Катерина Васильівна, Булаківська Марія Кимівна, Бугайова Галина Дмитрівна. Вихователі Чепель Любов Миколаївна, Тупольник Валентина Григорівна. Давайте, діти, привітаємо наших гостей і вчителів з початком навчального року. І вручимо їм квіти. Шановні учителі, шановні учні, шановні всі присутні, батьки наших учнів, запрошені. Сьогодні 1 вересня, День знань. Цей день для наших учнів, які сьогодні прийшли до школи. Прийшли, щоб здобути нові знання. Після відпочинку, з новими силами. На жаль, немає у нас цього року першого класу за бажанням батьків. Але у нас цього року, подивіться,
11 випускників майбутніх, прекрасних, найбільший клас в нашій школі. Це наша надія, наше майбутнє. Я думаю, що вони з честю будуть нести таке звання 11-класника, щоб вся школа рівнялася на вас, діти. Цього року наша школа поновилася новими меблями. Закуплено холодильник, телевізор з DVD. І багато таких мілких речей географії і біології Лелюха Олександра Григоровича. Катя, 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 Катя. Катя, давайте. Побажати найкращого і учням, і батькам, щоб були здорові найперше. Щоб були щасливі і щоб на нами завжди світило таке прекрасне, сонячне, голубе небо, як сьогодні. Слово надається учням. Я маленька українці, тато і ненька, на Вкраїні родилася, свою маму далася. Все, що рідне, я кохаю, всім, хто рідний, помагаю. Своя ціню свого вчуся і до рідного горнуся. Хто я, що я, хочеш знати? Українка моя мати, батько мій країнець роду, і козацького він роду. І хоч я малищанин, але вірний син країни, і віддам свої всі сили батьківщині своїй мірі. Намов стрічка голуба Дніпро, як троянда пелюсткова, твоя хата чорнобров, всіх вітає хлібом на добро. Хлопята і дівчата дружно в школу йдуть навчатись, учать мами рибку плавати, звірі бігати, птах літати, а дітей навчає вчитись, все вміть, багато знати. Арсюша, все буде хорошо. Микрофон в руках. А что ты в тебе на нас? Тут усе святково, гарно і врочисто, у щасливу путь, у добрий час. Промайнуло літо, як 3 дні короткі, і знову стоїмо ми на подвір'ї школи. Здравствуй, школо, знань країну, ти простора, світла, щира, ти навчаєш бути мудрим, бути добрим на землі.
Здравствуй, школа! Ти приймай свої обійми наших учнів знов і знов. Поведи шляхом нелегким до мріяних висот. Ти навчи, як бути учнем, як навчитися життю. Ти повідай, як здобути мудрість нашу, всю людську. А потім треба буде вчити на папу. Сьогоднішнє свято особливе для всіх учнів, тому що одні стали на рік старшими. Інші вперше прийшли в нашу школу. Але сьогодні, мабуть, найособливіше свято для наших випускників. Звичайно, в їхньому житті ще буде не один шкільний дзвоник. Їхніх дітей, а тоді внуків. Але сьогодні для них це особливий дзвінок, тому що в шкільному, їхньому особистому житті він буде перший і останній. Сьогодні вони стоять на фінішній прямі, яка виведе їх в самостійне життя, яка виведе їх в доросле життя. І я думаю, що вони будуть приносить нам тільки приємні якісь новини, будуть приходити хвалитися своїми успіхами. А зараз я хочу їм надати слово. День у сонячній загромі, промінці нам шле ласкові. День для кожної з нас, хто крокує в другий клас, хто мандрує в п'ятий клас. День усміхнений, квітучий, він для знань надійний. День новин цікавих твої, день цих друзів і знайомих. Сьогодні школа ти, дім, добра, тепла, краси. Хай же буде рік навчальний, для усіх надзвичайний. Де настав за часом час, день для кожного із нас. День навчання, праці день, і день радісних пісень. Ось ти свято привітань, 1 вересня, день знань. Ось пішли до школа, тут ти пішли, я щось бабки. Він давно чекає нас. І прийшли ми всі сюди, щоб вчитись і рости. Всім, хто збору в ранню пору, поспішає у свій клас. Ми бажаємо щастя море, ще здоров'я на запас. Щоб дружили, не сварились, і не старші помагали. Щоб на шкільці захотілося гарну книжку. Правила шкільні не завжди пам'ятають. Серед них є основні, їх не забувають. Невихованість, впертість ваша, не беріть з собою клас. І завжди ви пам'ятайте все, що сказали ми для вас. Обіцяємо добре вчитись і ніколи не лінитись. Педагогів шанувати і оцінки гарні мати. Дорогі наші вчителі, хай не згоди і не гаразди вас обминають. Хай душа і тіло ваші старості не знають. Щоб попри всі проблеми і капусні реформи, ви ніколи не втрачали бадьорої форми. І нас, дітей, чи тебе так багато, вас буде пам'ятати кожен з нас. Руки у ті, вам вірені, як свято. Крокуйте із нами, з класу в клас. Ваш рідний край, 5 і берег, літ, проща ваш, здравствуй, берег. Крилася трава ранішніми росами, літ, прощавай, здравствуй, осінь. Ранок ожива, посмішками і квітами, літо прощавай, добрий день, учитель. Де знайти слова теплоти і радості, літо, прощавай, здравствуй, друзі мої, здравствуй. Наші літні дорогі стажини повернули до школи у клас. Білі астри, червоні жовчини зустрічають у березні нас. Радість зустрічі, сміх і тривоги, скільки спогадів буде у нас. Навчання дзвінок клича знову, познання вирушати нам час. Нехай знову пісня злітає до неба, нехай знову серця усім полонить.
Слово для... Шановні вчителі, батьки, дорогі наші діти, ось і промайнула чудова пора, пора літніх канікулів, під час яких ви набралися повно сил і енергії, і сьогодні приступаєте до навчання. Сьогодні, в цей день, в нашій державі тисячі і тисячі учнів сідають вперше за шкільну парту. А тому я сьогодні, в цей день, хочу привітати всіх присутніх від імені виконкому Крутеньківської сільської ради з чудовим святом 1 вересня, Днем знань. Побажати всім учням, батькам, вчителям, в першу чергу, міцного здоров'я, терпіння, мудрості, а учням великої тяги до знань. Щастя вам та успіхів! Слово для вітання надається сільському священнику отцю Олександру. Дорогі діти, вчителі, батьки, всі присутні, щиро поздравляю всіх з цим святковим днем. Це такий у нас зробився вже великий праздник в країні, хоч він і раніше був, але зараз ще більше зробився праздник. І бажаю всім учням от від сьогоднішнього дня добре потрудитись от у цей навчальний рік, щоб цей шкільний рік ні для кого не пройшов даром, щоб всі навчились чомусь, постаралися, зробили ту роботу, яку Господь дав кожному з нас. От вам дав Господь саме таку роботу – вчитись. Ця робота дуже відповідальна, ну, на ваші роки важка, це немає ніяких сумнівів, але робити її треба. І от я бажаю вам сил фізичних, моральних, здоров'я, натхнення у цій вашій роботі. І, ясно, такого ж самого, всього самого найкращого бажаю вчителям. Це початок дуже важкої вчительської праці на цілий рік. І всіх присутніх поздоровляю з цим днем, в кого є учнів, в сім'ї, в кого нема, все одно ми всі колись були учнями. Всіх поздоровляю, всіх вітаю, щастя, здоров'я і Божого благословіння на всіх вас. Храні Господи! Сьогодні, 1 вересня, у нашого отця Олександра день народження. Я хочу привітати вас з днем народження. Я думаю, що всі присутні приєднуються до моїх слів, побажати вам здоров'я, всього найкращого. Ви зараз проводите ремонт нашого храму і бажаю вам, щоб ви були здорові і закінчили цей ремонт. Хай вам Бог допомагає. Як я раді у світлу днину друзів знову усіх зустріти. Наша школа, наша родина, українського роду вік. Вся родина зійшлась до хати. Старшокласники і малиші усміхаються мами і тата. Стали старшими діточки. Там, де батько Дніпро рукава.
оголошення. Завтра в нашому 100-ліття хрещення Русі. Значить, буде на цьому хресному ході, я очолюю, владика наш Пантелеїма, владика Кіровоградський і Новомиргородський. Ну, там ще будуть батюшки, вони... Рівняйсь. Державний прапор України опустити. Випускникам нашої школи Бойко Наталії і Криворучко Олександру. Першими залишають святкову лінійку наші випускники. Разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Про глагол и про тире, и про дождик на дворе. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко дружить, с детства дружбой дорожить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко дружить, с детства дружбой дорожить.
Учат в школі, учат в школі, учат в школі.